Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня у нас матч, в котором встречается Ubisoft против... І Монте-Карло, яке, до речі, сьогодні обігрує свою нову форму фіолетову. Да, ще ми, звісно, вже поздравляємо. Форма дуже красива. Я хочу відмітити те, що це бронзова ліга, в якій Ubisoft, по моєму мненню, все-таки должен показати і розкачатися хорошо. Монте-Карло ми бачимо второй раз за все время. И нам сложно сделать какие-то выводы, как они играют, какой у них стиль, и получилось ли у них все то, что они хотели в прошлом матче. Но был соперник очень сильный, Ливерпуль, и, конечно, я думаю, что не дал он им проявить все те возможности, которые они могли. Ну, и не можна відмітити того, що завжди, коли команди вперше грають у новій формі, чомусь ці матчі даються важко. Да. І не завжди з перемог. Это да. И самое, что интересное, что все команды, которые были в гостях в прошлом туре, все проиграли. Точнее, не в гостях, а все, кто дома были, если так раскладывать. Почему-то все, кто были в гостях, выиграли или сыграли в ничью, что очень-очень странно. Ну и еще хочу декілька слів сказати про те, що у Монте-Карло, очевидно, набагато більше лава запасних, те, що називається. І тому, можливо, це дозволить їм просто... Буквально ми сенсі перебігати свого суперника, а можливо і ні, побачимо. Монте-Карло. Ганінь. Грибов, перепрошую, точніше. Грибов з мічем. Відпасовує на Кожинська. Повертає назад. Контролює м'яч. Зараз команда в Кульпоровому. Ну і вдалося Ubisoft все-таки ненадовго. Як, ну, вірніше, не те, щоб ненадовго, а як мінімум на мить захопити м'яч, побачив, що далі, Герасимов. Я вижу, Титова у нас сьогодні нет на матчі, да? А ведь видав превосходний матч в прошлом турі. Вот какой момент! І дуже вдалося попрацювати голкіперу. Герасимов пробивав, не ошибаюсь, з лівої ноги. Хороший удар по силе получился. И прицельный, что очень непросто с такого угла. Готово и для Ubisoft. Острел. Ну, без особливих проблем для голкіпера, але мяч зберегли. У всякому випадку. Ubisoft. Одразу намагається голкіпер вперед. Викинули, але перший на м'ячі Поліщук виявився, відіграє на Личко. Панасенко. Поліщук. Такий немало нехилий викрутався, наворачував, тільки що зберігав м'яч. Контролює уверенно. Панасенко теж з чим-то лізе в індивідуальну гру, едва не допускає ошибки, Герасимова отыгрывает обратно Поліщук. Це перехопити Монте-Карло цей м'яч і побачимо, що буде далі. Передача до Пожинського пішла, але Тулуман після боротьби невеликої Пожинського з Величкою виявився перший на м'ячі на цьому. Нова Панасенко контролює. Ну я можу відмітити те, що чому-то як-то лізуть через центр. Я би, наверное, так сказав. Ubisoft вот ищет как-то зони свободності через центр. Почему-то фланги не задействують. І рывки в ті зони не делають. Да, возможно, коли ти забігаєш сам фланг, ти вже не опасен, но если ты делаешь качественную прострельную передачу, то рисунок совершенно меняется этой атаки. И вот пока что я от этого, этого не вижу от Ubisoft. Не спеша, Величко Андрей. Он снова с мячом и снова как-то линейно пытается через центр. Вот то, про что я говорил. Фланги вообще не задействуются и той ширины поля не задействуется. Ну, а это лишь только облегчает Монте-Карло игру в обороне. Можинский відкинув назад. Янович. Не зовсім точно ця передача пішла туди на Ганіча. Щук. Рада Панасенко. Герасимов. Поліщук. Хороший контроль м'яча. Это стоит отметить. Больше контролирует мяч. Вот со старту матча. Побачимо, чи надовго вистачить цього запалу.
У всякому випадку, мені здається, трохи дивно, що із такою лавою запасних Монте-Карло так закрилося. Можливо, це така ставка, як ти думаєш? Возможно, і так. Ну, я би відмітив, в першу чергу, все-таки то, що Монте-Карло комфортно зараз такой грати в футбол. Таке впечатлення, що йде все по їх сценарію, вони не атакуют сильно, не устают от того, что соперник контролирует мяч, потому что он опять же не контролирует, ну, не перемещается на фланге. И вот момент. Удар. Потужно пробував досить Ганіч, але Туломан спокійно бачив, ну, спокійно зреагував, бо бачив власне цей момент удару. А тут пас не зрозуміло кому призначався. І Апанасенко вже не зміг обробити, втримати. Пошинський некоректно вів аут, бо був заступ. Показує рефері. Величко хотів, мабуть, передати на інший фланг цю ситуацію Бориса, але не зовсім вдалося. Кутовий для Юбісу. Ні, верніше, от я перепрошую. Знову Апанасенко іще, як би так зіграти поопасніше, да, і для того, щоб приблизитися к своєму першому хорошому моменту. Но чего-то пока что не хватает. Юбисофт. И вот Полищук красиво пробрасывал с фалями на нем. Ну, власне, Полищук как раз и будет разыгрывать эти штрафные. Побачим, что придумает Александр в этой ситуации. Мабуть, все-таки будет удар. Так, так и есть, але... И прицельно летел в ворота. А Величко Андрей не без труда там отскакивал, дабы в него не попало. Монте-Карло все-таки перехопити м'яч. Божинський мається пробитися. Поліщук поставив. Тепер і Апанасенко. А яка помилка зараз від голкіпера. Це гол! Як спокійно ти забивав. Забиває у нас Апанасенко Олексій. І виводить Юбісофт вперед. На шостій минуті. Ну, а тем временем все-таки 0-1, и Монте-Карло это уже не устраивает, и вот отсиживаться у себя в обороне уже не так легко, продуктивно. Да, и не так зручно. Это крутой сам, где классно. Не ждал партнера по команде, 9 номер, собственно. Леновича, но ну, важко ему было чекать самой такой передачи. Полищук продолжит далее. Раз ему не удалось. Три попытки понадобилось для того, чтобы как-то остановить мяч, и ни одна не сработала, потому что очень хотел сохранить мяч, не получилось. Бужинский продолжит удар. Грибов Александр, как хорошо пробросил. Мяч острел, и а вот туда уже мяч не доходит. Янович, Грибов. Дар, выше горит. Саме контролював ситуацію, мені здається, Туломан. Да. Без особливих проблем для Влада був би цей удар. Поліщу. Не поспішає, що так набирає Юбісов. Річка Андрій знову іздалі, проверочний. Не познайомились ще з голкіпером. Полищук страхует свою команду, сопровождая мяч до аута, и будет там же и разыгрывать. Личко. Неспешно, неспешно. Юбисофт снова разыгрывает. Ну, по-прежнему не использует всю ширину поля. А не проходит за передача, хотя, мабуть, задум был занадто очевидный для Монте-Карло. И тут уже намагается вони розіграти свою атаку, а не чи бував, але не зовсім точно. Треба сказати, що порівнюючи із попереднім матчем цієї ж ліги, в якому зійшлися Восток і Дядьки, набагато спокійніше якось поводять себе як і команди, так і вболівальники, і лави запасника. От чекає момент у Пожинського удару. Ай-яй-яй-яй! 1-1. І на 8-й хвилині Борис Пожинський зрівнює рахунок. Забивав в прошлом турі. И забил и в этом. Голевое чутье хорошее. И пока что, по-моему, только он забивал за Монте-Карло за эти два тура.
как Галеадор, собственно, чувствует момент, и вот здесь обыграл Тулумана. Для передачі більше потрібно підказує він партнерам переміщень без м'яча. Був заступ. Значно навіть звідси ми бачили, що нога була на полі гравця Монте-Карло. Черпачком таки намагається закинути кудись у воротарський майданчик, але не зовсім прицільно. М'яч переходить до команди в пурпуровому. Цікавий пас. Ні туди, ні сюди. Ні своєму, ні чужому, як говориться. Дибка не зрозумів однозначно цієї передачі. Вирішив величко перевірити на всякий випадок. Потримати в тонусі голкіпера. Але не виходить. Дибка. Поля з м'ячем. Шукає можливість для пасу. Відіграє на Позицького. І одразу віддає передачу, але мені здається, все-таки треба було не побоятися і спробувати обробити цей м'яч. На Лелюха давав цю передачу, но Лелюху. Он только вошел в игру, и я думаю, что не ожидал такой передачи. Такий жвавий, такого жвавого пасу ти маєш на увазі? Ну да. Забирає м'яч кіпер. Продолжает перепасовываться. Дыбка. Полищук снова страхует свою команду. Я тебе скажу, что в этой игре как-то не хватает, наверное, какого-то такого бешеного желания, хотя бы от одного из команды, потому что не нашли другу подход, друг другу подход команды. И как бы я бы сказал, что Юбисофт контролирует мяч. И вроде у них все понадежнее, поувереннее. Но вот со стороны конкретно Монте-Карло их это устраивает. Удар, Редькин забирается, мяч все-таки. Ладно, стал журналист, но Монте-Карло атакует. Рибка, но уже, ну там же заспано туда пришло. Лелюху. Величко Андрей. Незмінний капітан Юбисофт. Линейно располагается. Четыре игрока, и поэтому и передача идет никуда. Пасовує на Маніщатові, підміщується. Міщук продовжує, але трохи якось запнувся там Андрій Величко і не побіг. Хоча Гриза Панасенко там відпрацьовує таке враження за трьох зараз. Подивись, яку мотивацію він для того, щоб відібрати цей м'яч і демонструє. А от тут вільна зона перед Пожинським, можна бити удар. І небезпечний був зараз рикошет. І казалось би, удар обречен на те, щоб просто попасть в ігрока, но рикошет мог серйозні проблеми для Юбісофта принести, і счет би получился би зовсім не в ту сторону, яку хотіли би. Постріл, досить чіпитися. Вчасно підстраховувався, скільки ліщу. Луман кидає далеко вперед на Величка. То якось не зовсім вдалося, чіпився продовжно Чертенка. Втім, под левую ногу пытался подстроиться, Черенко играет левой ногой, и, конечно, некомфортно ему на правом фланге, прямо под правой ногой, что-то придумать. Поліщук відчищає. Я думаю, що неоцінена його підтримка саме на цій позиції останнього. Да, последнего такого защитника, который разгружает все опасные контратаки. И починає так і своєї команди. Да, ну нравится ли ему это? Вот в этом другой вопрос. Якось не зовсім впевнено відіграв тут Тулуман після цього потужного удару Наніча. Готовий для Монте-Карло. Все-таки була небольша нерозберіха, з якої сторони буде вводитися угловой. Тримати вже круглого не вдалося. Насенко намагається за рахунок індивідуальної. І вже бачить ігроки Монте-Карло, що любить поводитися, любить поіграти
в індивідуальний футбол, вдвоєм зустрічали його, ну і обречено це було все-таки на те, що... Цікаво, про те, що на Боженську, але трошки він не встигає. Ні, все-таки встигає. Навіть а як ведь по-женски, да, вовремя оказывается, там, где нужно. Вот у него есть... Да, є в нього... Ну, це помимо голевого чуття, вот какая-то вот такая вот футбольный гол, я бы сказал, как отобрать мяч и снова забить. Люблю мяч за Ubisoft, трошки не вдало завершиться ця комбінація для них. Мяч переходить до Монте-Карло. Це боротьба все таки величко, але зрештою м'яч залишається у команди Форпором. Зіграли. Вперед запитає частини туди. Олексієнко, ну важкувато було. Івану. Апанасенко отіграв на Поліщука. А от заброс на Чертенка, но тут... Важкувато було б, чесно кажучи, і не робити. Так, да, ну нужно було як-то старатися прийняти м'яч, обработати. Як-то здався, мабуть, немного зарані все-таки таким махом ногою. Розчитує на удачу. Величко Андрій. Ищет зону для удара, но його супроводжують защитники Монте-Карло і не дають нічого зробити. Забирає Рейтінг без проблем цей м'яч, одразу скидає вперед. Поліщук тут як тут перехоплює. М'яч залишається у Монте-Карло і одразу пробиває у нас Олексієнко. І гостро виглядав цей удар. Я думаю, що проблеми певні створив для Тулумана однозначно. Грібов дальним ударом знову пристрілюється. Три четверти первого тайма сыграли команды, и я хотел бы сказать, что игра достаточно ровная, такая, без моментов. Наверное, нам, как комментаторам, хотелось бы побольше моментов, но закрываются друг от друга команды, понимают, что не нужно пропускать ненужный мяч. Вот это хороший момент, у Панасенко тут пробивает рейки на высоте. Но момент еще не вычерпано. Помогается без выбора. Карло, и вот, хорошая передача пришла на Алексеенко. Тримаем мяч, а якось дуже задоволен. Забирало трошки, ну, мабуть, ініціативи, аби вирішив Поліщук потримати в тонусі. Ну, слабоват удар для голкіпера, все-таки. Нужно було б постаратися посильніше у нас. Грибо. Ходить все-таки. Дважды удалось Величко Андрея поймати на замахах ложних. Повірив він в это. Вот, хороша можливість пробити. Зовсім вдало. На потилицю приймає Величко. Показував, на ногу треба було, на ногу якось. Ну як? Це не так просто. Куликов відіграв. Так, на Грибова. Грибо з м'ячем. Нович. Налагодили поступово контроль все-таки. Монте-Карло. Мені здається, що другий тайм трошки по-іншому у виконанні Монте-Карло буде виглядати. Як ти думаєш? Так, да, где-то вони почувствовали, що Ubisoft можна прижимати, можна забивати. И понимают, что для этого лишь только нужно стараться и все, там, и двигаться. Можливо, трохи зарекав їх Ліверпуль у першому поєдинку, і через це вони так дуже обережно почали. Але виявилося, що не все так погано, і можна грати. Ну і Ubisoft, я б сказав, мабуть, все-таки не вистачає йому замін сьогодні. Не вистачає підтримки запасних, тому що все-таки шестером грати. Будет команда, которая почувствовала, что может выигрывать. Чинка удала передача. И вот уже Боженский выиграет. Налагодили контроль. И решит битко пробить. Это кутовый. Ну,
Ні, вірніше, я перепрошую. Я зараз на секунду, що на миті щокутовий, все ж таки, Турков. Ну, довго приймав рішення. Через це прочитали, власне, напрям. Неприємне однозначно зіткнення. Пободались корпусом. Не понравилось Витязьке Андрею, що вцепився немного. Ігрок оборони Монте-Карло. Ну, а тут вже потім оступився, видимо. А ні, тут 7 чоловік. Ubisoft там, собственно. Це буде все-таки заморозка. Неприємне якесь зіткнення для Андрія, очевидь. Доведеться йому вийти за межі поля. Голеностоп, скоріше всього, підвернув в боротьбі за м'яч. І головне, щоб не розрив, тому що все-таки, якщо розрив, то тяжело встановлюватися. Є все-таки надрив великий, то можна грати і далі. Ну що, пробувається, що ж, закутовий і... Запросити ще одного гравця Ubisoft, очевидно, не зорієнтувався, що Вовченко без форми сьогодні. Возможно. Вперед, непрецизно м'яч переходить до Ubisoft. А тим, а поступово в нас все менше і менше залишається часу. Я думаю, що це вже, власне, остання хвилина, можливо, навіть останні секунди нашої зустрічі. Нашого першого тайму, вірніше. Герасим, яким чудом пробрався. Готовий для Ubisoft. Поліщука є можливість пробити. Найде Бізон, нашов високо. Мелькін дає на дибку. Продовжує далі на Литван. Перепасовується Монте-Карло. Є зона для удару. Вищий воріт. І ось свисток. Кінець першого тайму. Рахунок 1-1.